Дівчата та юнаки з шести районів Запорізької області минулими вихідними в Терпінні взяли участь в легкоатлетичному кросі в залі обласної спартакіади «Хто ти? Майбутній олімпієць». Сьогодні приїхало шість команд. Ну, це в основному команди дитячої юношої спортивної школи. Команда 10 чоловік, ну, плюс ще ті ребята, які лично бігуть у цих соревнованнях. Приїхало 6 районів, це наш, звісно, Хазіла Мелітопольський, це Вольнянський, Запорозький, Акимовський, Васильівський і Приморський район. Ну, це ті райони, де легка атлетика, колеса, цей вид спорту ще існує і на неплохому, так скажемо, рівні. Перед початком змагань до спортсменів звернулися голова Запорізької обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Анатолій Земляков та тренер Мелітопольської районної ДЮСШ Василь Корень. Вони побажали спортсменам успіхів. Із 14 видів – це третій вид спорту. Хочу всім побажати спортивних досягнень. І всі ви слышали, які імена звучали заслужених людей в легкой атлетике, в спорте, и хочется, чтобы их было больше, а чтобы их было больше, вы должны показать сегодня максимальный результат и показать, что вы лучшие в этом виде спорта. Еще раз вам желаю успехов, здоровья, удачи. Думаю, что сегодня также собрались самые те любители, истинные любители легкой атлетики. Я хочу пожелать вам сегодня хороших стартов, чтобы вы продолжали заниматься легкой атлетикой, пропагандировали этот вид спорта, ну и достигли больших вершин. Ну а сегодня больших вам стартов и всего самого-самого. Також підбадьорила і налаштувала команди на перемогу група підтримки. Після офіційної частини розпочалися забіги. Дівчата змагались на дистанції 500 метрів, а юнаки – 1000 метрів. Учасники розповіли про свої досягнення у спорті. Я виступаю вже не перший раз на обласних соревнованнях районних. Був чемпіоном району. Второе место в области занимал. Я начала заниматься просто, ну так, легким бегом, бегать. Потом учитель предложил поехать на соревнования, ну, попробовать, если у тебя что-то получится. И у меня получилось. Я первый как год поехала, я заняла второе место. Потом на следующий год я уже первое начала места занимать. Ну, а потом начала, ну, первые места, ну, а в этом году, получается, у меня получилось четвертое место, потому что не было возможности заниматься, и это, ну, как говорят, что четвертое – это тоже нормально. За результатами змагань в числі найсильніших блискуче виступили вихованці Мелітопольської районної ДЮСШ та посіли перше загальнокомандне місце.